Смертельний стрибок. У ніч проти понеділка в Києві на проспекті Степана Бандери стався нещасний випадок. У результаті падіння з висоти загинув чоловік. Коли приїхали медики, він був ще живий, але травми були серйозними. За словами очевидців, чоловік упав зі шляхопроводу у вулиці Новокостянтинівської, яка проходить над проспектом Бандери. Був це суїцид чи нещасний випадок, становлять правоохоронці. При собі чоловік не мав жодних документів. На вигляд загиблому було 40 років.